Дивіться, він вогонь, матеріал зовнішній не підтримує. Бачите, вогонь нема, він більше не горить. Тобто це спеціальна пропитка зовнішня, да, маскувальна, щоб вона не підтримала вогонь. Не горить, захищає від мокрого снігу та робить бійців непомітними. Такий плащ-невидимку для військовослужбовців створили одеські винахідники. Поруч з бійцем розривається міна, то ураження не тільки осколками металевими, да, і від вогнем від вибухівки. Так от, були випадки в 2014-2015 році, коли бійців привозили до лікарні, і вони здирали камуфляж з бійця пінцетом разом зі шкірою. Плащ виготовлений зі спеціального матеріалу, який блокує випромінювання тепла людського тіла, кажуть розробники. Це робить воїна непомітним для тепловізорів, якими користуються російські військові. Ось зараз показує, наприклад, там листя 1,4-1,5 градусів температура цього листя на землі. Тепер можна на плащ показувати. 3 градуси. Також плащ може замінити спальний мішок. Людина лягає на землю і два позиції може. Тут 5 кнопок, вони обволакують берці. На ньому можна лягати на землю, і на голу землю, і військовий не буде себе комфортно почувати. В цьому, як в спальному мішку, не буде прохолодно, йому буде комфортно, і саме він не застудиться і може далі продовжити свій шлях. Плащ важить до 2,5 кілограмів. Один такий виріб відшивають 2 доби. Тканина – це звичайний гіпстоп з мембраною. А також у середині за тканиною знаходиться багатошаровий матеріал, який вже і захищає від тепловізора. За допомогою каналів створюється ефект конвенції, який запобігає перегріванню плаща. Розробники кажуть, вироби мають один недолік – в них некомфортно пересуватися. Тому здебільшого вони підходять для захисних позицій. З початку повномасштабної війни відшили близько 50 плащів-невидимок. Олександр Бончев, Павло Шаповалов, Перший міський.